І на сам кінець про тиск на журналістів через особисте життя. В медіаспільноті зчинився скандал через прослуховування журналістів-розслідувачів «Бігус.Інфо». Інформаційний ресурс «Народна правда» опублікував відео та аудіо, де нібито журналісти «Бігус.Інфо» домовляються про купівлю наркотиків та вживають їх. Засновник проєкту розслідувань Денис Бігус миттєво відреагував на повідомлення, сказав, що всі співробітники здадуть тести на вживання наркотиків, а в команді будуть кадрові чистки. Також повідомив, що за членами його редакції стежили приблизно рік. За словами Бігуса, фрагменти перехоплених розмов змонтували з кількох епізодів, між якими минули місяці. І це відверте втручання у приватне життя. На ситуацію відреагував і голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Він наголосив, що посвідчення журналіста не дає права порушувати закон. Водночас прихована зйомка та прослуховування і тиск на медіа неприпустимі. Директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк вимагає від влади реакції на системний тиск на журналістів. Нагадаю, «Бігус.Інфо» – проект журналістських розслідувань. І він не раз випускав програми, героями яких ставали одіозні представники влади і корупціонери. Докотились до встановлення камер в номери дівчат. До відвертого втручання в приватне життя. Ми не перші, хто потрапив під цей каток дискредитації по якихось пацаватих приводах. Я думаю, ми і не останні. Але мені цікаво, зважаючи на точку, в якій ми знаходимось. Що на наступному кроці? Прихована камера в мене в туалеті? Що взагалі хочете витягти з нашого приватного життя? Що ми всі теж люди? Що в нас є людські недоліки? Мені незручно за те, що я побачив на відео. Але по-справжньому мені соромно все ж таки за виконавців цього шоу.